Доброго дня вам всім. Дійсно, є великий досвід, як говорив пан Олег. Є багато фестивалів, і я вам скажу, ми також там із колегами з Києва, навіть ось 17 і 15 вересня ще буде два фестивалі, в яких я беру участь в організації. Також доробляємо Мазепу Фест, роботи ще дуже багато. Я хочу про історію фестивалю розказати. Я хочу розказати про фестиваль, який буде цього року. Програма, котра буде, планується цього року, це, звісно, рок-сцена. З 15-ї години попробуємо домовитися, щоб була там вона до пізнього вечора. Не до 22-ї, а можливо до пізніше. Це буде великий рок-концерт за участі різних рок-колективів з різних куточків України. А також плануємо зробити ніч українського кіно після фестивалю. Зразу після закінчення концерту відбудеться поруч в парку Перемоги біля співочого поля ніч українського кіно. Плануємо це зробити. Плануємо також зробити ярмарку виробів майстрів народного мистецтва, книжкову ярмарку видавців, майстер-класи, якщо вийде, хто приїде. Я знаю, тут є в Полтаві дуже багато умільців, які можуть показати, на що вони спроможні, і навчити когось, що можна зробити. Також спробуємо згадати, що Мазепа Фест є з козацьким забарвленням, запросити козаків зробити різноманітні козацькі забави з кулішем традиційним. Олег розказував про те, що ми хочемо ще зробити такий мітинг і біля пам'ятника Мазепи, і ходою пройтися, зробити мітинг і біля нашого Кобзаря Тараса Шевченка, і вже перейти до самого фестивалю. Всі заходи, крім самого концерту, вони ще в роботі, тому можуть бути деякі зміни або уточнення. З приводу гуртів, які вже погодились виступати на нашому фестивалі. Гурт «Трансформер» перед вами сидить. Гурти «Арахнофобія», так? Нагадаю, полтавські команди. Також буде гурт «Анероїд». Так, це я називаю відомі, я вам скажу так, заявок є дуже велика кількість. Ми ще відбираємо з головним режисером фестивалю Архипчуком Сергієм, відбираємо колективи. Гурти, які приїдуть з Києва на Мазепу Фест, це гурт «Тарута», також гурт «Гуляй город» з проєктом «Джиджі» і гурт «Полікарп», «Полісся Карпати». Ми плануємо привезти на цей фестиваль зірку, яку ми ще не знаємо, можливо, й декількох. Ще ведуться переговори, тому ми не можемо сказати, зробимо таку невеличку інтригу, що буде зірка всеукраїнського масштабу. Плануємо привезти зірку всеукраїнського масштабу. І інші гурти. Яка музика буде від цих гуртів, ви потім почуєте в живому виконанні гурту «Трансформер» прямо тут на прес-конференції. А я також хочу сказати і подякувати вже за підтримку. Це Міністерство молоді та спорту України, Міністерство культури України, Державна агенція промоції культури України, Управління сім'ї, молоді та спорту Полтавської ОДА, Управління культури Полтавської ОДА, Управління культури Полтавської міської ради. Благодійники і спонсори також до нас долучаються.